доброго ранку усім, хто прокидається разом із нами в ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні тернополяни дорожче платитимуть за проїзд у громадському транспорті. Вартість проїзду у тролейбусах становитиме 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховуватиметься готівкою. У маршрутках 6 гривень платитимуть ті, у кого картка тернополянина, 7 пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Нові тарифи затвердили 30 жовтня на виконкомі Тернопільської міськради. Сьогодні з 9 до 13 години у Тернополі на декількох вулицях не буде світла. Це пов'язано із ремонтними роботами, повідомила керівник прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, електропостачання вимкнуть за адресами – вулиця Ярмоша і академіка Студинського. Сьогодні з нагоди 100-річчя з дня проголошення Західноукраїнської Народної Республіки у Тернополі відбудеться спецпогашення марки. Як повідомив філателіст Юрій Ковальков, на ній зобразили герб Західноукраїнської Народної Республіки. Це лев, який стоїть на задніх лапах. До цієї дати наш земляк, Березанець Олександр Кириневич, виставив штемпель спецпогашення. На ньому зображено герб Західноукраїнської Народної Республіки. Це лев, який стоїть на задніх лапах. В Тернополі ця подія буде відбуватися в особливій обстановці урочистій і в приміщенні загальноосвітньої школи номер 4, там, де 100 років тому перебував уряд Західноукраїнської Народної Республіки. Ця для тернополян – це частинка нашої історії, надзвичайно цінна. За словами філателіста Юрія Ковалькова, таке спецпогашення відбудеться також у трьох містах України – Львові, Івано-Франківську і Тернополі. Також сьогодні, з нагоди 100-річчя у Тернополі, з дня проголошення ЗУНР відбудеться урочистий похід, поминальний молебень і покладання квітів до могил січових стрільців на Миколинецькому кладовищі за участю оркестра «Волі» і народного аматорського хору «Заграва». На подіях будуть наші кореспонденти, тож слідкуйте за оновленнями на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Сьогодні у Центрі науки Тернополя відбудуться аматорські змагання по швидкісному складанню кубика Рубіка «Спідкубінг». Учасники на швидкість складатимуть кубик Рубіка, головоломку, яку винайшов у 1974 році угорський винахідник Ерне Рубік. Змагання відбуватимуться у двох дисциплінах – 3x3 і 4x4. Про це нам повідомив організатор змагань Дмитро Дем'яненко. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно, впродовж дня опадів не передбачається. Вітер південно-східний 3-5 метрів за секунду, вологість повітря 95%, атмосферний тиск 735 міліметрів ртутного стовпчика. За словами синоптика обласного гідрометцентру Оксани Озимків, температура в області дещо знизиться і сягатиме вранці 10-12 градусів тепла, ближче до обідньої пори коливатиметься від 14 до 16 градусів з позначкою «плюс». І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться менш ніж за півгодини о 8:00. Залишайтесь з нами, щоб не пропустити.